Вітаю вас в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. 11 листопада усьому світі відзначають як Всесвітній день якості. Ми традиційно звикли, що якість стосується чогось предметного, якихось товарів, але якість не менш важлива і в послугах. Сьогодні ми вирішили взяти за основу розмови галузь освіти. Ця галузь динамічно розвивається, і вона особливо змінилася в часи, коли почалася пандемія коронавірусу. Тому сьогодні говоримо про якість в освітніх послугах. Наша гостя – начальниця управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксана Компанець. Значить, вітання, пані Оксано. Ну, ми традиційно звикли, що діти до школи не дуже хочуть йти. Так вважала донедавна моя колега Юлія Зарудницька, яка побувала в Корсунь-Шевченківському, побувала в їхній гімназії і переконалася, що, виявляється, може бути і не так. Ми теж цьому зараз переконаємося. Я пропоную подивитися цей сюжет. Так. Ця будівля зведена ще у 1928 році. Після реконструкції у 1991 тут облаштували одну з перших гімназій області. Сьогодні тут навчається 355 учнів. Очолює увесь шкільний колектив Інна Луц, директорка гімназії із 16-річним стажем. Називає себе не кабінетним директором, хоча б тому, що щодня зранку проводить перевірки класних кімнат. І хоч школа працює за гуманітарним профілем, підтримує дітей і в інших галузях. Активно залучають гімназистів до спортивних секцій, радіють здобуткам у позашкільних конкурсах – вокальних, хореографічних, музичних. Був конкурс у Грузії, там було перше місце, у Празі теж друге. Подорожі – також невід'ємна частина їхнього гімназистського життя. По кожній екскурсії створюють проекти. Останній – туристична осінь. Діти відвідали Полтаву. Про все це діти роблять фотозвіт такий, навіть тут уже і свою якусь таку навичку оператора або фотохудожника хочуть продемонструвати. Директорка гімназії відзначає кожного учня як обдарованого. Розповідає, що для різнобічного розвитку та розкриття талантів у школі заплановані виставки та постійно проводять майстер-класи. Буквально вчора відбулася зустріч із сучасним актором театру і кіно Тарасом Цимбалюком, який є випускником нашого закладу, який постійно приходить до нас, ділиться своїми здобутками і проводить такий майстер-клас з акторської майстерності для наших гімназистів. Найбільшою особливістю цієї гімназії є те, що вчителі працюють у сучасних проєктах. Один із них – проєкт Європейського Союзу «Етвінінг». До нього залучено 30 шкіл України, Корсунь-Шевченківська гімназія, зокрема, і, до речі, мають відзнаки. У мене є сертифікати і дипломи, нові знання англійської мови, нові друзі з різних країн. Ну, це класно. Готує дітей куратор проєкту Тетяна Павленко, вчителька англійської мови. Вона двічі проходила стажування в Америці і зараз передає досвід своїм учням-послідовникам. Ми співпрацюємо з вчителями і ми навчаємо діток з інших країн в режимі онлайн. І вони також такий фідбек своєї рідини навчають наших дітей. І вони також мають так компаративно, скажімо так, порівнювати наші традиції, наші так методичні навички. Батьки таким заняттям тішаться, вбачають у дітей реальний стрімкий розвиток у комунікації із представниками інших країн та своїх англомовних навичках. Ми дуже задоволені і вчителем, і проєктом. Дало змогу спілкуватися з різними учнями різних країн, отримати більше змістовні знання з англійської мови. І по тому, що я бачу, розмовна мова англійська його набагато покращилась. Також щосереди для учнів початкових класів тут проводять заняття із робототехніки. Це моделювання різних фігур із конструкторів. У такий спосіб в дітей розвивають логіку, моторику та креативність. Дивлячись на цей сюжет, можна сказати, от як повинно бути. Але навіть тут от прозвучала мова про онлайн освіту. І говорячи про те, що освіта повинна бути якісною і доступною, ми не можемо не говорити про те, що зараз багато освітніх послуг надається на дистанції. І нещодавно Державна служба якості України здійснила вивчення питання щодо організації освітнього процесу у школах, які перейшли на дистанційне навчання. Чи вивчалося це в наших школах і які результати?
Так, звичайно, вивчалося, але в першу чергу я хочу сказати, що дуже приємно бачити такі сюжети про наші школи. Вони є дійсно, багато шкіл є унікальними своїми родзинками. Дуже приємно бачити щасливих дітей в школі, батьків, які задоволені, натхненних керівників і педагогічних працівників. Тож, у нас є такі школи, і дійсно є школи, куди діти дуже охоче йдуть. Разом з тим, звичайно, я з вами погоджуюсь, що навчання у будь-якому форматі має бути якісним. І, звичайно, ми говоримо про те, що навряд чи зможе дистанційне навчання, навчання онлайн замінити звичайне спілкування між вчителем і дитиною. Такого, мабуть, не буде ніколи. Але іноді дистанційне навчання – це справді можливість продовжити освітній процес, не переривати його. Тому дистанційне навчання має бути організоване теж якісно і має відповідати певним нормам. Звичайно, ми в рамках того, що Державна служба якості освіти вивчала, проводила вивчення в межах всієї України, ми вивчали це питання на території нашої області. На той час, коли було вивчення, у нас було 7 шкіл області, які проводили освітній процес в дистанційній формі. 100% в дистанційній? 100% в дистанційній, саме тому якби ми і звернули на них увагу. І, звичайно, є певні висновки за цим вивченням, але, власне, що хочеться сказати в першу чергу, те, що ми всі разом і система освіти зробила досить такий потужний крок вперед в плані організації дистанційного навчання. Ми бачимо, наскільки школи організованіше підходять до цього. Ми бачимо, наскільки вчителі більше готові до організації навчання в форматі онлайн. Наскільки вони більше готові в плані того, що вони вміють застосовувати, організовувати навчання в онлайн-форматі. Школи мають можливість обирати платформу, на якій вони проводять навчання, приймають рішення для того, щоб підтримати дітей, приймають рішення про використання якоїсь однієї платформи. Це набагато зручніше для дитини і для батьків, коли вони розуміють, як це відбувається. Тобто ми бачимо поступ в цьому, і він є досить суттєвим. І від цього, звичайно, виграє вся система освіти. Разом з тим, звичайно, у нас залишаються певні проблеми. Проблеми в матеріальному, технічному забезпеченні, це стосується техніки, да, і вчителів, і техніки, якою можуть користуватися діти. Ми бачимо, залишаються у нас проблеми в тому, що не всі діти можуть виходити в синхронному режимі в навчання. Це пов'язано з наявністю підключення до мережі інтернету вдома, до якості цього підключення. Але разом з тим, школи вже на сьогодні організовують навчання і в синхронному, і в асинхронному режимі. Вони допомагають дітям адаптуватися до цього, налаштовують дуже добру комунікацію між вчителем і батьками, тому що під час дистанційного навчання така комунікація дуже важлива і має чи не найбільшу роль, власне, в організації. Тому є рух вперед, є рух до вдосконалення, є проблеми, з якими ще треба попрацювати, але я думаю, що ми на вірному шляху. Пані Оксана, ну, сказати, що школи області або готувалися, або були готові до дистанційного навчання, це було б неправда. Не були, ніхто не був готовий до дистанційного навчання. Все якби відбувалося і вчились цьому по ходу того, як це відбувалося. Це стало, от, ну, вибачте, не більш не менше, ніж шоком для освітньої галузі. Я скажу більше, що це стало шоком не тільки для галузі освіти України, це стало шоком для освіти в цілому в світі, бо насправді з тими викликами стикнулися система освіти всіх країн.
Кожна з них шукала свій власний шлях до вирішення цього питання. І були певні напрацювання і контакти, і спілкування з колегами з-за кордону. Вони також стикалися з тими самими проблемами, з тим, що вчителі були не готові до організації такої роботи. І не всі діти мають можливість долучатися до дистанційного навчання в силу певних причин. Тобто ці виклики однакові для всіх. І те, що наші школи, наші вчителі досить достойно з цим викликом справились, то це однозначно. Ми спілкувалися з керівником управління паном Данилецьким. От він говорив таку озвучив парадоксальну ситуацію. З початком дистанційного навчання менше людей, які набирають максимальну кількість на ЗНО, не стало менше. Тобто це справді парадокс. Я не думаю, що це парадокс, тому що, дивіться, ЗНО – це, в принципі, робота не тільки закладу освіти, якщо ми говоримо про організацію освітнього процесу і про результат, да? То результат в вигляді оцінки на ЗНО – це результат співпраці вчителя, дитини, батьків, які допомагають і підтримують дитину. Тобто тут, можливо, навіть досить закономірний результат, коли дитина спокійно акцентує увагу на підготовці до ЗНО. Можливо, більш мобілізується увага в таких екстрених випадках і от направляються сили саме на ті речі, які в певною мірою найважливіші в даний момент. Тому є таке, да, дійсно, такі результати є позитивні. Разом з тим, є і не дуже хороші сигнали про те, що багато дітей, які випали з дистанційного навчання, вони все-таки і не змогли показати той результат, можливо, на який розраховували. Сьогодні актуальним питанням доступності освіти мова йде про інклюзію, про інклюзивну освіту. Як тут питання? От наскільки, скажімо так, от школи області в загальному от готові до такого виду навчання? Знаєте, інклюзія досить недавно ввійшла в освітнє життя, в загальноосвітньої, такої звичайної школи. Та й не лише освітньої, про це багато. І в суспільство, ми почали досить недавно говорити. І от минулого року в Україні вже 43% шкіл мали інклюзивні класи. В нашій області минулого року це була третина від загальної кількості шкіл. Вони мали інклюзивні класи. Цього року, я думаю, їх є ще більше. Тобто ми бачимо, що інклюзія поступово завойовує свої позиції в системі освіти. І школи, ми бачимо, що школи намагаються бути готовими насправді до такої роботи. Є бажання організовувати таке інклюзивне навчання. Є бажання допомагати кожній дитині бути успішною, не дивлячись від того, які можливості вона має, але дати можливість кожній дитині досягти успіху відповідно до її можливостей. Тобто ми всі в цьому напрямку розвиваємося зараз. І інклюзивне навчання, організація його, так як і будь-який освітній процес в цілому, на сьогодні має свої плюси, має певні речі, з якими ще треба працювати. От. Але те, що це динаміка позитивна, то це однозначно. Ви говорите, певні проблеми – це кошти, що це? Якого? Це і доступне освітнє середовище. Ми говоримо, що школа має бути доступною для кожної дитини. Тобто це, ми говоримо про фізичну доступність, пандуси, відсутність перешкод на шляху, інфраструктурні речі, да, вбиральні, доступні класи, ресурсні кімнати. Тобто оці всі речі, які підтримують інклюзивне навчання. Ми говоримо про забезпеченість обладнанням, яке необхідне для інклюзивного навчання. Ми говоримо до створення комфортного
морального середовища в закладі освіти, бо все-таки це додаткова увага від вчителя, додаткова увага від керівництва, додаткова увага від дітей в класі, в інклюзивному, від батьків. Тут така співпраця теж дуже важлива і розуміння, що таке інклюзивне навчання, організація його, потребує певних зусиль. До того ж, з'явилися асистенти вчителя, які допомагають вчителям організовувати освітній процес в інклюзивних класах. І тут важливо ще налагодження співпраці і підготовка таких фахівців, допомога школам в реалізації індивідуальних освітніх траєкторій для таких дітей. Тобто ще дуже багато роботи, але вже багато і зроблено. Асистент вчителя, такий термінологія звучить як щось нове для нас. Так, досить нове поняття. Нещодавно було внесено в класифікатор. Є у нас асистент вчителя, який допомагає вчителю організувати навчання в інклюзивному класі. Є асистент дитини, який допомагає дитині безпосередньо на уроках. Я нагадую, що в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Ми спілкуємося про якість освіти. Наша співрозмовниця, начальник управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксана Компанець. Пані Оксано, ваше управління здійснює інституційні аудити, тобто вивчає роботу шкіл. Такі аудити почалися в 2020 році. Що це за аудити, що саме ви вивчаєте, які результати вашого вивчення? Так, аудити – це така нова форма роботи, яка прийшла на заміну атестації шкіл, яка була донедавна, до 2017 року. І на відміну від атестації, аудит передбачає оцінювання освітніх і управлінських процесів. Тобто, як відбувається організація безпосередньо роботи закладу. Не тільки вивчення документації, це лише один із елементів, не тільки перевірка на дотримання вимог законодавства. Мова йде саме про вивчення, наскільки комфортне середовище в закладі освіти, наскільки правильно воно організоване, наскільки воно є безпечним, наскільки воно мотивує і допомагає розкрити той потенціал, який є в дитини, і наскільки воно мотивує до навчання. Ми говоримо про середовище, про недискримінаційне середовище, вільне від булінгу і інших видів дискримінації. Ми говоримо, знову ж таки, про організацію інклюзивного простору. Разом з тим, інституційний аудит допомагає зрозуміти, наскільки в закладі освіти сформована прозора і зрозуміла для учнів система оцінювання результатів навчання. Ми говоримо про те, наскільки якісно відбувається педагогічний процес, тобто як працюють вчителі в закладі освіти. Ну і, звичайно, невід'ємною частиною це є якість управлінських процесів. Тобто це чотири такі складові, які чотири напрямки, за якими оцінюється робота закладу освіти під час інституційного аудиту. Харчування, система харчування входить у такі? Звичайно, да. Це от в першому напрямку, там, де освітнє середовище, там, да, коли ми вивчаємо всі приміщення, в яких умовах це відбувається, як вони, як харчуються, чи є належні на сьогодні умови приготування і харчування дітей. Наскільки дуже важливим є, наскільки діти задоволені системою харчування на сьогодні. І під час аудиту ми з'ясовуємо думку і дітей, і батьків, якраз і в тому числі і про систему харчування. Ну, це 100% ваше запитання. От ми говорили про те, що це більш запитання Держпродспоживслужби, але от навіть візуально, от бо було багато побоювань от на початку року, як це все буде відбуватися. От ви зараз бачите це. Просто навіть ваша думка, як це відбуває? Нормально увійшли от наші школи от в цю нову систему харчування? Вони намагаються все зробити якнайкраще в межах, звичайно, тих ресурсів, які є в
засновника, якими вони можуть оперувати. Але всі заклади освіти на сьогодні особливу увагу звертають на харчування, на те, як це організовано і що, власне, споживають діти і вчителі. І, безперечно, приділяється особлива увага формуванню такого здорового способу життя, здорового харчування для того, щоб прибрати ті, можливо, не зовсім корисні речі, які дуже часто діти люблять споживати. Наразі в області завершується пілотний проєкт сертифікації вчителів початкових класів. Що це, наскільки нам відомо, відбувається третій етап, чи завершується вже третій етап цього процесу. Що це за сертифікація? Сертифікація – це одна із процедур системи забезпечення якості, яка дозволяє знайти найкращих вчителів. Поки що це стосується початкової школи, оскільки початкова школа раніше отримала професійний стандарт вчителя, тому якби можливо було запустити таку процедуру. І дійсно, цього року завершується пілотний проект, який тривав 3 роки по впровадженню процедури сертифікації. В ній брали участь вчителі початкової школи, і на сьогодні ми вже маємо 45 сертифікованих вчителів початкової школи в області. І це минулі роки, 19-й і 20-й. В 21-му році на сьогодні вже завершується, власне, третій етап – етап вивчення практичного досвіду вчителів, які здійснюють освітні експерти. І цього року в третьому етапі у нас беруть участь ще 28 вчителів початкової школи Черкащини. Вони з різних громад. Їх досвід вивчають експерти з різних областей, так само, як і наші експерти вивчали досвід вчителів інших областей. Тобто це такий був проєкт в межах всієї України, де була дуже чудова нагода для обміну досвідом, для спілкування на такому досить пристойному професійному рівні, коли кращі вчителі в якості освітніх експертів спілкуються з вчителями, які проходять сертифікацію. Тобто це такий досить потужний процес, який зараз відбувається. А от ви акцентуєте, от 48, здається, якщо я не пам'ятаю, 45 сертифікованих, а виходить, є не сертифіковані. Ну, дивіться, сертифікація – це добровільна процедура. Що це дає для викладача? Сертифікація дає вчителю кілька бонусів, окрім того, що вчитель отримує якби зовнішню оцінку і підтвердження свого власного професійного рівня. А сертифікація дає можливість вчителю право на позачергову атестацію. Атестація – це обов'язкова процедура, яка там відбувається в плановому порядку раз на 5 років. От сертифікація дає право на позачергову атестацію, тобто на або позачергове підвищення своєї кваліфікації, або підтвердження. Вчитель отримує 20% надбавку до заробітної плати щомісяця протягом терміну дії сертифікату, а це 3 роки. Крім того, вчитель сертифікований має право брати участь у заходах забезпечення якості. Тобто, знову ж таки, він може бути експертом під час сертифікації наступних років. Він може бути залучений до проведення інституційних аудитів в якості освітніх експертів. Ну і, власне, вчителі, які брали участь в сертифікації, вже сертифіковані, в першу чергу відзначають, що це дуже величезний власний досвід, який вони отримують під час підготовки, під час проходження кожного етапу і під час спілкування саме з освітніми експертами. Які шанси отримати цей сертифікат у спеціалістів, які тільки не випустились і прийшли? Досвіду ще немає? Дивіться, у нас є дуже різний вік учасників сертифікації. Віковий ценз, скажімо. Ну, цензу немає, тому що будь-хто, хто займає посаду вчителя початкових класів, має право брати участь в сертифікації. Єдине, що
повинен відпрацювати не менше, ніж 2 роки на своїй посаді. Тобто це для молодого спеціаліста ця процедура теж можлива до реалізації за певних умов. Якщо він відчуває в собі сили, має натхнення, бажання, мотивацію себе якимось чином проявити. Різні за віком вчителі беруть участь. Навіть цього року були вчителі передпенсійного віку, скажімо так, досить поважного віку, але вони готові теж розвиватися, готові вдосконалюватися, готові йти в ногу з часом. І такий викладач може працювати далі. Звичайно. Ми на початку нашої розмови дивилися сюжет. Ну, судячи з ваших емоцій, ви йому знак якості, якби, надаєте цей знак. Так би приклад у нас був. Хотілося поцікавити у вас, от, яким, на вашу думку, має бути навчальний заклад, щоб він називався якісним? От, від чого залежить якість освітніх послуг? От, які основні критерії? Якщо повертатися до нашого сюжету, то безперечно, школа, в яку діти йдуть з задоволенням, то це ознака якісної школи. Це, ну, без сумнівів, звичайно. Разом з тим, існує ще дуже таки велика кількість критеріїв, за якими можна оцінити, якісна школа чи не якісна. І якраз інституційний аудит, там є 4 напрямки, в кожному напрямку є свої критерії, є свої вимоги, свої критерії. От, їх досить багато. Але, на мою думку, якісна школа, вона, її можна характеризувати по-різному. Це і безпечна школа, і мотивуюча школа, це і прозора система оцінювання, це і якісний вчитель, і якісний директор. Тобто школа, якісна школа має багато характеристик. Разом з тим, кожен учасник освітнього процесу теж вкладає певно свою розуміння в те, що таке якісна школа. На сьогодні от всі наші дослідження дають зробити можливість зробити висновок про те, що якісна школа – це та школа, яка допомагає набути і сформувати компетентності дітям, які необхідні їм для життя. Тобто ця концепція нової української школи, вона дійсно та, яка відображає очікування нашого суспільства. І для мене якісна школа – це результат співпраці між директором, який якісно організовує управлінські процеси, між засновником, який забезпечує достойну матеріально-технічну базу і допомагає розвиватися закладу освіти, забезпечує реалізацію стратегії розвитку. Це вчителі, які вмотивовані розвиватися і вмотивовані надавати і допомагати сформувати ті компетентності. Це, звичайно, учні, які хочуть вчитися, хочуть ходити до школи і розвиватися. І це, звичайно, батьки, які беруть активну участь в житті закладу освіти, які беруть активну участь в тому, як дитина навчається. Тобто вони зацікавлені, підтримують дитину, допомагають їй реалізуватися. Тобто це така школа, яка при цих всіх складових, які будуть реалізовані, вона дасть в результаті і якісний освітній процес, і дасть в результаті якісну освіту, яка в тому числі може вилитися, зокрема, в оцінки ЗНО. Так, от ви просто випередили моє питання, що ЗНО – це також один із критеріїв якості. От ви дивитесь на цифри, і ви можете зрозуміти. Ще хочу раз просто наголосити, що так, це один із можливих критеріїв оцінювання або розуміння результату роботи. Але разом з тим не можна сказати, що це 100% результат самої школи. Тут результат спільної співпраці і дитини, і школи, і батьків. Тому я так дуже обережно відношуся до цих рейтингів шкіл за результатами ЗНО, бо це зовнішнє незалежне оцінювання, це трошечки про інше, ніж про якість освітнього процесу в школі. Спливає наш ефірний час, на сам кінець, дуже коротко. Ми звикли ставитись до дистанційного навчання або негативно, або хтось радіє цьому і каже про позитив. Що ви порадите от людям боятися, не боятися дистанційного навчання? Як до нього ставитись, в першу чергу? Не боятися жодним чином,
але використовувати всі ті можливості, які дає дистанційне навчання, бо насправді воно дає можливість не переривати освітній процес, бути, в принципі, в актуальним в плані того, що від нових технологій ми нікуди не дінемося. І такі способи навчання, вони будуть розвиватися надалі. І мати можливість вміти отримувати знання і вміння таким чином теж дуже важливо для дитини. Тобто в будь-якому випадку варто скористатися цими можливостями, навчитися працювати і в такому форматі, і в такому форматі. І все ж таки розраховувати на те, що ми будемо вчитися, як звикли. Дякую, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була Оксана Компанієць, начальник управління Державної служби якості освіти у Черкаській області. Говорили про якість в освітній галузі, адже 11 листопада у світі визначається Світовий день якості. Щасти вам і пильнуйте себе.